Дорофеєва відверто розповіла, що розрив з Дантесом відбувся не через її стосунки з ресторатором Михайлом Кацуріним. Друзі, всім привіт, поїхали в відео. За словами Наді, її шлюб з Володимиром Дантесом був чудовим. Ми весело проводили час разом і комфортно почувалися. Але близько року тому зрозуміли, що наші стосунки більше схожі на дружні, а не на романтичні. Рішення було дуже складне. Ми спілкувалися з Вовою про це півроку постійно, тому що ми поважаємо одне одного, любимо одне одного. Просто зрозуміли, що ми друзі. Найгірше, коли тобі комфортно з людиною, але це вже не працює в чоловік і жінка. Ми повернулися з відпустки і сказали, що треба розходитись. Після новини про розставання пари шанувальники знаменитості почали ширити плітки та додумувати історії. Надя вирішила публічно зізнатися, що перебуває в стосунках з другом сім'ї, ресторатором Михайлом Кацуріним. Дуже багато негативу, дуже багато надуманих історій. Коли за диво додумують, люди починають злитися. Я відчувала, що несправедливо. Брехня. Ми закохалися, все дуже просто. Люди дуже багато придумують в цій історії. Де є правда, десь її немає, але це моє життя, поділилася співачка. Рекомендую переглянути це відео, де Дантес зізнався у коханні Кацуріні. Посилання залишу в першому закріпленому коментарі. Нарешті Дорофеєва поставила жирну крапку та кожен починає будувати свої нові стосунки. Була love story, тепер нова починається у кожного з цієї пари. Друзі, я вам бажаю всього найкраще, діліться моїм відео в своїх соціальних мережах, також поставте вподобайку. До зустрічі!